Центрами освіти Галицько-Волинського князівства, так само, як і Русі України, були монастирі. Знахідки берестяних грамот, бронзових та кістяних писал у Звенигороді, Перемишлі, Галичі, Острозі говорять про те, що високої популярності набувала книжна наука. Окремого розвитку набуває і розвиток літератури. Так, популярним жанром стала усна народна творчість. Це і обрядові пісні, легенди, казки, заклинання, святкові пісні та колядки. Окремого розвитку набули й билини. В Галицько-Волинському князівстві їх називали ще старини. Так, в цих билинах-старинах були оспівані мужність та хоробрість князів та богатирів. У 13-14 столітті популярності набули билини про князя Романа та відомого богатиря Михайла Казарина. Розвитку набула і оригінальна література, так звана незапозичена. Серед її зразків зберіглися до нашого часу повість минулих літ. Вона датується початком 12 століття. В повісті минулих літ подані події 860-1111 років. Зберіглися так звані два списки повісті минулих літ. Це Лаврентіївський, датований 1377 роком, та Іпатівський, датується першою половиною 15 століття. Наступною пам'яткою, яка зберіглася до наших днів, є Галицько-Волинський літопис. Він, в свою чергу, складається з двох частин. В першій частині подані події з 1205 до початку 50-х років 13 століття. Це і є так званий життєпис князя Данила Романовича. Друга частина Галицько-Волинського літописа переповідає події від середини до кінця 13 століття. І писалася ця частина при дворі Володимира Васильковича.